Вітання нашим глядачам. Ви на каналі ProStwols в колаборації з першим пістолетним телеграм-каналом KG Guns. У нас сьогодні четвертий випуск про пістолети, і сьогодні ми проговоримо таку цікаву тему, як досилання патрону при витягуванні або підхватуванні пістолета з кобури. Це важлива тема, тому що більшість наших посадових інструкцій для правоохоронців передбачають не носіння патрону у патроннику, а швидке використання пістолету передбачає швидкий досил і швидке приведення його в бойову готовність. Отож, пропоную розглянути цю тему більш предметно і більш точно. Ми вже говорили про хват, ми говорили про фокус на мішені, ми говорили про отримання картинки прицілу та сам процес пострілу. А зараз ми поговоримо про такий додатковий елемент, який трошки збільшує час на стрільбу, але при цьому змушує власника пістолету вміти цю маніпуляцію. Як це зробити в нашому відео? Є багато думок з приводу досилу патрона у патронник різними способами, починаючи від зовсім екзотичних таким чином, там об ремінь джинсів, об карман ваших штанів чи шортів, або ж таки з досилом за передню частину затвора чи за задню частину затвора. Багато з інструкторів в тирах показують саме техніку досилу патрону у патронник за задню частину затвора тільки тому, що це дозволяє контрольовано розташувати вашу руку без проносу, уявімо, що це ствол, без проносу вашої не стріляючої руки перед дульним зрізом. Спортсмени ж для досягнення швидкого результату використовують різні техніки з досилом в передній частині. І це нормально, тому що вони роблять це контрольовано і роблять це багато. Хто заважає робити це вам, власникам пістолетів або користувачам пістолетів, невідомо. Тому обов'язково це нахалачуйте, і ми зараз розкажемо, як це саме зробити. Згадуємо, що таке хват. Хват – це перерозподіл зусилля рук для контролю пістолета під час пострілу. При цьому нагадаю, що ми маємо розподілити зусилля рук таким чином, що ліва, не стріляюча рука у правші, у нас буде виконувати роль тих тисків, які зажимають рамку пістолету. Коли ми витягуємо пістолет, досилаємо патрон в патронник і формуємо хват, в цей момент ми можемо зловити одну характерну помилку, коли наші основні зусилля по утриманню пістолета залишаться в правій руці, а ліва рука, обхватуючи пістолет, не розвіє достатнього зусилля для того, щоб компенсувати хват. І згадуємо, яка буде помилка, звичайно, буде перетискання за рахунок занадто високого зусилля при утриманні пістолетної ручки. Тому, коли ми тренуємо будь-який з цих принципів, пам'ятаємо про те, що на повільному темпі ми маємо зробити наступне. Достали пістолет, достали патрон-патронник, перерозподілили хват, жорстка ліва, м'яка права, тягнемо спуск. Знову, достали пістолет, достали патрон-патронник, розподілили хват, зажали нашу ліву руку там, де вона має бути, отримали картинку прицілу, тягнемо спуск. При цьому хочу зазначити, що потрібно забирати ваше паразитне напруження, яке може виникнути у вас в плечовому поясі, тому що це в кінці кінців відобразиться на розвідку зусиль стріляючої руки. Пам'ятаємо принцип, який ми ще проговорювали в відео про карабін. Ми маємо для швидкості прискорювати потрібні речі і прибирати непотрібні речі. А саме напруження в плечовому поясі є непотрібною річчю при стрільбі з пістолету. Отож, я думаю, що настав час продемонструвати, як це має виглядати. Зарядили зброю. Проста вправа. Відстань до мішені 20 метрів, дослали патрон-патронник, здійснили постріл. Варіант номер два. Досил за задню частину. Достали пістолет, сформували хват, постріл. Трошки пришвидшимося. Пропоную розбавити цю вправу ще додатковою вводною у вигляді здійснення додаткового пострілу після досилу патрона в патронник тільки для того, щоб перевірити, наскільки якісно ми розподілили зусилля і наскільки якісно ми сформували хват після досилу патрону в патронник. Резюме.
При засилі патронів патронник головне правило – це безпека. Тобто не виносимо руку перед перед дульним зрізом. Другий момент. Неважливо, як ви дошлете патрон в патронник, таким чином чи таким чином. Головне, щоб це було а швидко, б не впливало на ваш хват. Третій момент. Не забуваємо перерозподіляти зусилля рук з правої руки на ліву, коли ми переключаємо зусилля після досила патрону в патронник. Це важливо для наступного пострілу. І четвертий момент. Якщо ми не бачимо картинку прицілу і при цьому натискаємо на спуск, ми робимо промах. Тому для того, щоб влучати в ціль, обов'язково отримайте картинку прицілу. Це те, що рухає вами, це те, що рухає вашою стрільбою. І це взагалі сам процес влучання, це і ваша основна мета, яка заставляє вас тренуватися. Дякую, що додивились до кінця. В наступних відео буде ще цікавіше. Пока!